Допомогти дітям можна таким чином. Або приносячи безпосередньо продукти харчування до благодійного фонду «Карітас», який знаходиться у місті Хмельницькому по вулиці Заречанській, 10/3. Або ж перерахувавши кошти через українську біржу благодійності. Це можна зробити наступним чином. Якщо ви заходите на сайт української біржі благодійності, наш проєкт можна знайти під назвою «Великодній подарунок знедоленим». Або можна перерахувати кошти на рахунок Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас». Можна з певністю сказати, що кожна пожертвована вами гривня має велике значення, тому що разом таким чином можна назбирати значну суму і допомогти сім'ям, які опинилися сьогодні в скрутному матеріальному становищі.